Ми плідно працюємо цілий тиждень, щоб лише за 15 хвилин розповісти вам найголовніші новини збройної сфери України і світу. Тож починаємо. У випуску дивіться, як вдосконалилась система управління вітчизняної армії. Що за німецький двигун обрано для наших броньовиків? З ким Україна буде виробляти міношукачі нового покоління? Як спецпідрозділи ведуть боротьбу з тероризмом у Туреччині? Та кому буде протидіяти новий ізраїльський безпілотний катер? Жодне ефектне відео чи віртуальна гра не допоможуть сповна відчути враження від керування бойовими машинами. Для цього є лише тренажери, які повністю імітують кабіну з елементами керування. Щоб дізнатися, як вони працюють, треба підписати контракт з армією і піти до учебки, або подивитись сюжет, який підготував Олексій Чубашев. Без танків важко уявити будь-який сухопутний бій. Ці машини – поєднання мобільності, вогневої міці і броні. Та попри всі свої переваги, без гарно навченого і тренованого екіпажу – це лише купа дорогого металобрухту. Це танк Т-64БМ, залізний кулак Збройних сил України. Та перш ніж екіпаж сяде за речоги цього сталевого велетня, на віртуальних тренажерах доведеться від'їздити мінімум 80 кілометрів. Перші такі тренажери були розроблені ще у 60-х роках. Спочатку вони були призначені для ознайомлення з основними вузлами і агрегатами. Проте комплексний тренажер екіпажу танка КТ-64 стрімко еволюціонував. Він состоїть з двох блоків, один із яких імітує місце командира и наводчика. Второй блок имитирует отделение управления, где находится механик-водитель. Три монітори дозволяють інструктору слідкувати за членами екіпажу і коригувати їхні дії. Всі три відділення обладнані так, аби максимально відтворити умови перебування в танку. Органи управління машини, рычаги поворотів, педалі, щиток приборів механіка-водителя – імітують повністю, як будто машина йде по місцевості, по неровностям. Тобто чоловік, сидячий тут і управляючий, він відчуває, має чувство дороги, по якій він їде, чувство місцевості. Блок, що імітує башту, реалістичністю не поступається. Тут прилади і засоби управління, що й в реальній бойовій машині. А під час пострілу навіть відтворюється ефект відкочування гармати. Чувство відкату від вистрілу відчуває не тільки два чоловіка, знаходящиеся здесь, а і механік, знаходящийся в цьому блоці. І точно так же, якщо механік допускає ошибку, ведя танк по місцевості, качення і удари відчувають точно так же і два інших члена екіпажа. Тренажерний комплекс КТ-64 економить моторесурс, пальне та боєприпаси. До того ж, під час навчання не доведеться навіть виходити за аудиторії. Ми можемо окремо навчати механіка водія, окремо навідника оператора, окремо командира танка і цілий екіпаж в цілому. Літом, будь-то зимою, будь-то вдень, будь-то вночі. Команди та вказівки курсант отримує від інструктора через мікрофон у шоломофоні. Навідники навчають запускати систему, вогневу підготовку проходять. Командири відпрацьовують команди і керують екіпажем. Заводь нейтральна. На даний час ми проходимо колона водіння в колоні. Це навики солдат, щоб вони вміли витримувати дистанцію і розвертатись по фронту, в бойовому порядку по фронту. Тренажери здатні відтворити більше 10 різноманітних сценаріїв, серед яких і керування під водою. Є можливість вражати бронебійними, осколково-фугасними і керованими снарядами, як наземні, так і повітряні цілі. На них дуже складно працювати, і в реальному вже водінні на танку набагато легше. На тренажерах важче, це дає більше змогу більш навчатися, більш бути практичним, знати свої помилки. Самі складні такі варіанти – це коли екіпаж працює в цілому, тобто необхідно дати команду і механіку-водію, і навіднику, і так далі. Тобто відбувається повний комплекс операцій, які відбуваються в бою. Потім на машині все легше стає. Щоб закріпити навички, потрібна практика, а тому після тренажерів вправи відпрацьовуються на полігонах і танкодромах. Танк при поворотах, при натяжці рычагов, іменно при самому повороті, он намного чувствительнее, чем тренажеры, потому что на тренажерах можно рычаг уводить за себя, и танк будет еле поворачивать. Танку такого не надо. Танку чуть-чуть дал натяжечку и по чуть-чуть плавненько поворачиваешь, он спокойно поворачивает. Тренажер – це, як би мовити, свого роду симулятор самого танка, но на ньому ти не так відчуваєш саму машину, не відчуваєш габарити машини. Да, ти їдеш в ній,
тебе трясе в тому тренажері, тебе перехиляє з сторони в сторону, але факт все рівно залишається фактом. Танк – це є основна бойова машина, а тренажер є тренажер, на ньому ти лише вчишся, підходиш підготовку, а коли вже сідаєш безпосередньо за саму машину, як танк, то там вже зовсім інші відчуття. Справді, жоден тренажер не зможе передати відчуття від керування 39-тонною машиною. Та все ж віртуальні тренування конче необхідні. Саме завдяки такій практиці курсанти максимально швидко вчаться вправлятися з усіма агрегатами танка. Систему управління Збройними силами України вдосконалено, заявив міністр оборони генерал армії Степан Полторак. До її складу входить Генштаб, 3 командування видів військ, 4 оперативних командування, 3 повітряних командування та об'єднаний оперативний штаб. Цим повідомленням починаємо дайджест новин. Дніпропетровський «Південмаш» отримав замовлення НАСА на виготовлення двигунів на рідкому паливі РД-815. Вартість контракту – 1,5 мільярда доларів. До 2019 року Україна має забезпечити двигунами 6 ракет-носіїв «Антарес», з допомогою яких буде здійснено вантажні рейси на Міжнародну космічну станцію. 5 лютого відбувся перший політ українського військово-транспортного літака Ан-178 із новим двигуном D-436-148FM та звукопоглинаючими конструкціями. Агрегат від «Мотор Січ» та «Івченко Прогрес» відрізняється від попереднього підвищеною тягою та екологічністю. Нагадаємо, новий Ан-178 здійснив вже 40 польотів. Вітчизняна армія отримала вже 5 безпілотних літальних комплексів А1С «Фурія». Розробка компанії «Атлон Авіа» здатна вести розвідку на відстані до 30 кілометрів. У комплект входить пульт керування, антенна, денна камера, тепловізор та 3 безпілотники. Оператори комплексу вже пройшли навчальні курси на базі виробника. Для посилення прикордонних підрозділів на схід України виїхала чергова колона техніки. Це 6 бронеавтомобілів «Козак-2» і 3 модернізованих бронетранспортери БТР-80. Також цього тижня спецназ Національного антикорупційного бюро України отримав БТР-3Е1, озброєний 30-мм гарматою та гранатометом. Німецька компанія Deutz AG продасть Україні партію двигунів натовського зразка зі знижкою близько мільйона доларів. Вони будуть встановлені на бронетранспортери БТР-3, БТР-4 та Дозор-Б. Заощаджені кошти державний концерн «Укроборонпром» спрямує на виготовлення нової техніки для Збройних сил України. Незабаром Україна вироблятиме 3D-міношукачі із підвищеною чутливістю. Спільний українсько-норвезький проект вартістю 450 мільйонів євро має перейти у практичну фазу через 2 місяці. Про це заявив виконувач обов'язків голови місії України при НАТО Єгор Божок. Лише цього тижня під Авдіївкою підірвалась військова вантажівка, а під Мар'їнкою – мікроавтобус. Компанія BAE Systems продемонструвала нову бойову розвідувальну машину MAV-35 на базі колісного бронетранспортера «Патрія». На броньовик встановлено двомісну вежу І-35 та 35-мм автоматичну гармату Orbital ATK Armament System Bushmaster 3. Перші дослідні зразки візьмуть участь у тендері Збройних сил Австрії. Шведська армія прийняла на озброєння самохідний артилерійський комплекс BAE Systems FH-77BW Archer. Перші 4 зразки вже надійшли до 9-го артилерійського полку. Постачання решти 20 арткомплексів буде завершено у 2017 році. Система розроблялась із 1995 року. Вона створена на основі гаубиці FH-77 та шасі 6х6. Ізраїльський концерн «Ілбіт» показав дистанційно керований багатоцільовий катер «Сігул». 12-метровий зразок здатний моніторити підводний простір і протидіяти ворожим підводним човнам. Безпілотник оснащено засобами радіоелектронної боротьби. Він може автономно перебувати в морі до 4 діб та бути ефективнішим за катери з екіпажем. Італійський пілот майор Маджан Марко увійшов в історію, перелетівши через Атлантичний океан на новому винищувачі F-35A. Рекордний маршрут становив понад 2000 морських миль. Тим часом у Росії на аеродромі Орєшково проводяться випробування двомісного навчально-тренувального та спортивно-пілотажного літака SR-10. У понеділок ввечері вертоліт Міноборони Російської Федерації розбився в Псковській області. Екіпаж не вижив. У столиці М'янми Найпідо розбився військовий транспортний літак «Бікрафт 1900D», в результаті чого загинуло 4 особи. А бойовики Ісламської держави збили літак Національних повітряних сил Лівії «Міг-23» над містом Дерна. Пілот катапультувався.
На вірність іділу в усьому світі присягнули 34 екстремістські угруповання, і їх кількість збільшуватиметься. Про це повідомив генсек ООН Пан Гі Мун та попередив про зростання небезпеки у Пакистані, Філіппінах, Лівії, Нігерії та Узбекистані. Ісламська держава є найбагатшою терористичною організацією і статком більш ніж мільярд доларів. За останні три місяці терористи Ісламської держави влаштували кілька терактів у Туреччині. Країна, яка стала членом НАТО ще 1952 року, має потужну систему спецпідрозділів. Лише до армійських військ спеціального призначення входить 6 бригад «Командос», окремий полк на Кіпрі та спеціальний загін гірських єгерів. Про решту турецьких спецпідрозділів антитерору дивіться далі. Йозел Кувутлере Комунталій, Combat Search and Rescue, бордові берети або привиди, як називають спецназ Генерального штабу, проводить розвідувально-диверсійні заходи, організовує партизанський рух на окупованих територіях та протидіють тероризму. Бійці діють на суші та воді, а деякі навіть керують авіатранспортом. Підготовку підрозділу на початку 50-х розпочав офіцер з американських зелених беретів Стів Снауден. Зараз курси у спеціалізованих школах Кайзері, Болу, Анкари тривають 25 місяців. Окрім бойових дисциплін, бійці вивчають мови, серед яких фарсі – арабська, китайська, російська. В ОКК входять до 100 офіцерів та сержантів. Підрозділ працював у різних точках Туреччини, Сирії, Іраку, Боснії. Найвідоміша операція – арешт лідера робітничої партії Курдистану 1999 року в Кенії. Найбільш невдалою видалася місія 27 лютого 2013 року, коли загинули 24 співробітники елітного загону, який намагався допомогти бійцям вільної армії Сирії. Суалті Совунма – підводний протидиверсійний загін військово-морського флоту Туреччини. Був створений 1963 року з офіцерів, які неодноразово проходили курси морських спецпризначенців у США. Зараз готують бійців з американськими та британськими методиками. Наприклад, з вантажем у 40 кілограмів вони мають здолати 100 кілометрів і обійти численні пастки. Секретний центр біля Стамбула щороку готує півсотні бойових плавців. Сасівці вчаться вести ближній бій, занурюватися, десантуватися, орієнтуватися на місцевості, застосовувати міни та зброю масового знищення. Вони здатні вести антитерористичні, пошукові та рятувальні операції вдень та вночі. Точно відомо про участь бійців Суалті Савунма у захопленні берегової лінії Кіпру під час турецького вторгнення 1974 року. Суалті Таарус – підводний штурмовий загін ВМС Туреччини. Місця дислокації та підготовки – Стамбул, Ріви та інші населені пункти. Тренуються морські котики вести надводний та підводний бій півтора року. Сухопутний курс займає три місяці. Медичній підготовці відведено найбільше – 7 місяців. Бійці SAT виконують завдання з глибинної розвідки і боротьби з терористами на водному транспорті, знищення плавальних засобів ворога і захоплення портів. Вони проводили операцію в Іраку, Косово, Албанії тощо. Також бійці Суалті Таарус висаджувались на острові Імія у 1996 році під час конфлікту з Грецією. Підрозділ долучається до більшості навчань із відпрацювання розвідувально-диверсійних завдань в Туреччині та країнах НАТО. Жендма Йозел Асашей Шекомунталій – внутрішній спідрозділ головного командування жандармерії. Його завдання – операції з антитерору, звільнення заручників, допомога під час стихійних лих та робота водою тощо. Готують бійців Джуак 4 місяці у школі жандармерії у місті Фоча. Також запрошують армійських інструкторів. Крім того, їх відряджають на навчання в Туніс, Йорданію, Лівію, Китай, Азербайджан. Команди підрозділу приписані у різних районах Туреччини і координуються зі штаб-квартири в Анкарі. У Жендма Йозел Асашей Шекомунталій входять три батальйони. Загалом це 235 осіб, 80% з яких – офіцери та унтерофіцери. Вони озброєні пістолетами Берета 92, Глок-19, штурмовими гвинтівками FNP-90, HKMP-5A та сімома моделями снайперських гвинтівок. Поліс Йозел Харекат – антитерористичний підрозділ турецької поліції, підконтрольний департаменту суспільної безпеки. З 1982 року займається заходами антитерору та звільненням заручників у містах і сільській місцевості. В Анкарі, Стамбулі і Змірі діють постійні оперативні групи спецпідрозділу. Беруть до POH чоловіків віком від 18 до 32 років, які навчались в університеті поліції. Кандидат має подолати 2,5 кілометри з 10-кілограмовим наплічником не менш ніж за 15 хвилин, а також проплисти 150 метрів за вказаний час. Методи роботи запозичені в американських СВЕТ та німецьких GSG-9. Окрім необхідного екіпірування, у їхньому арсеналі 6 видів пістолетів, 4 види рушниць, 7 видів гвинтівок та 2 види кулеметів. Пересувається поліс Йозел Харекат на броньованих «Отокар Скорпіон», «Отокар Кобра» та «Дракон 4х4».
Карсія Атак Тімі. Спецпідрозділ директора безпеки Туреччини сформований у 70-х роках. Його співробітники озброєні пістолетами Sigsauer P226, пістолетами-кулеметами FN P90 та самозарядними гвинтівками SIG-556. В разі масштабних терористичних актів посилюються іншими підрозділами. Раніше їхнім завданням було звільнення заручників, зараз переважно захист прем'єр-міністра та президента. Так, в березні 2013 року було відведено замах на очільника турецького уряду Реджепа Ердогана, який готували терористи Революційної народно-визвольної партії. Специ слідкували за ними майже рік. Врешті у бандитів було вилучено боєприпаси, карти будинку прем'єра та фотографії осель суддів і прокурорів Туреччини. За тиждень розкажемо вам про військову форму секонд-хенд та перспективи оборонної сфери України. Дочекайтесь, буде цікаво.